16 жовтня у Івано-Франківську пройшов другий тур Всеукраїнської народної пісенної премії «Галицький шлягер». Перший тур цього пісенного свята відбувся 22 травня. У цей день відбулась прес-конференція для місцевих засобів масової інформації. Учасники прес-конференції, а це голова оргкомітету пісенного фестивалю, відомий поет-пісняр Вадим Крищенко, ведучі концерту народні артисти України Анатолій Матвійчук та Алла Попова, заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки, заслужена артистка України Ірина Зіньковська розповіли присутнім про сам фестиваль та участь у ньому. І от сьогодні з великим чеканням ми йдемо на цю зустріч з глядачем Івано-Франківська, йдемо до тих людей, які прийдуть і обов'язково прийдуть до нас. Бо сьогодні це ніби нове дихання цього дійства. Ви знаєте, яка мета, благородна мета? Відродити, утвердити, не дати пропасти українській пісні. Бо що би не сказали, сьогодні йде наступ на українську пісню. Не пускають її на концертні майданчики, не пускають її в Палац України, не пускають її на телебачення. А ми маємо стільки родзинок прекрасних українських пісень. Цього року мені довелося бути пару днів у Буковелі, жити в одному такому затишному ресторанчику. І що мені дуже сподобалося, запам'яталося, з ранку до вечора ми слухали весь час в ефірі, чи там з магнітофону, чи по радіо, українські пісні. І коли я приїхав додому, до Києва, це настільки... Я відчував якийсь такий піднесений гарний настрій, я зразу не зрозумів, від чого це. А виявилося, що від того, що я весь час слухав українську музику. Ми часто недооцінюємо фактор того, що звучить в нашому інформаційному ефірі. Ми всі є частиною прекрасної ідеї відродження і тріумфу української пісні, її величності української пісні. Я щаслива, що нас призначено і запрошено постійними ведучими фестивалю «Галицький шлягер». Як Анатолій сказав, що, можливо, ми колись зберемося через 10 років. Я вам скажу, я обіцяю, що ми не постаріємо навіть, тому що українська пісня нам не дасть такої можливості. Звичайно, нам з братом, ми приємно долучаємося до тієї атмосфери, до того хорошого настрою, який, власне, і об'єднує нас всіх. І приємно, що, звичайно, народився такий проект, як «Галицький шлягер». Україна багата талантами, не тільки знані, відомі виконавці, які мають можливість дарувати свої пісні, але і молодь дуже талановита і перспективна. І, звичайно, подібний фестиваль на Прикарпатті є дуже такою цінна річ, яка буде підтримувати українську пісню. «Галицький шлягер» – така резонансна подія проходить саме в Івано-Франківську. Адже це справді виводить культуру Франківська на якісно новий рівень. І крім того, це підтримує українську пісню. Адже українська пісня – це наша історія, культура. І дуже важливо не загубити те своє рідне культуру, пісні, притаманні українській землі. А вечором цього ж дня відбулась концертна програма другого туру Всеукраїнської народної пісенної премії «Галицький шлягер», в якій взяли участь народні артисти України Іван Попович, Ліля Сандулеса, Павло Дворський, відомі гурти «Соколи» та «Ватра», заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки, Ярослав Бурута, Ірина Зіньковська, Квітослава Гіга, Василь Лазарович, Світлана Весна та Дмитро Андрієць. По завершенню двох турів, а це кінець грудня, початок січня, відбудеться великий гала-концерт, під час якого кожному виконавцю вручать премії «Галицького шлягеру».